Закарпаття та що запам'ятали вихідці з Прип'яті про події 30-річної давнини сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Далі про події тижня. Що минає наші журналісти? Отже, дивіться про таке. Вирубки лісів, мотиви та суперечки. Безвіз, відкриті ворота чи новий шлангбаум. Лікарня без ліків, медичні реалії. Пенсіонерам на вихід, пільгові перевезення. Голодні діти, провалені тендери, гори Ваври, закриття сезону. Також сьогодні про те, хто і як відзначився на хабарях цього тижня, чому до Ужгородської міської ради вхід дозволений не всім, про найбільші підприємства Закарпаття, також про відзначення вербної неділі, яку сьогодні святкують християни східного обряду. Починаємо ж із дерев, точніше вирубки чи нищення закарпатських лісів. На Закарпатті з початку року розпочато понад 100 кримінальних проваджень за фактами незаконних рубок лісу. Це в два рази більше за аналогічний період двох минулих років. Найчастіше порушення фіксують на Великоберезнянщині. Незважаючи на вжиті правоохоронцями заходи, незаконна рубка дерев у регіоні не припиняється. Наразі до суду вже направлено 104 справи щодо несанкціонованого пиляння. Масове знищення карпатського лісу негативно впливає на екологію гір та безпеку жителів високогір'я, поза як лисі схили стають причиною паводків та руйнівних селевих потоків. Про проблему вирубок лісів та позицію самих лісівників наші журналісти розкажуть більше. Закарпатський ліс перетворився на розмінну монету, яка щедро винагороджує спритних на руку ділків, темних лісників та правоохоронну вертикаль. От такий ліс у Копашнові пиляють і кожен день вивозять, практично щодня. Всі довольні. Ось я представте, будь ласка, хто ви такі? Майстер лісу, покажіть. Я громадський активіст. Які документи? Ви, шановні, на нашій території села. От так. І безпідставно рубають кожен ліс. І хоч би що. Кожен вирубаний кубометр туго набиває кишені лісової мафії. Проте залишає мертву пляму на тілі Карпат. Я простий робочий. Там є лісництво. Простися лісництва. Чи має така бити галявінька, чи не має бити галявінька? За останні майже 3 роки, а то 4 повністю ліс вирубаний. За останні кілька років схили наших гір невпинно лисіють, перетворюючи мальовничі панорами на непривітні пейзажі. Іде масове винищення карпатських пральців, карпатських лісів. І відтермінування навіть закону про заборону вивезення лісу кругляка до 1 січня 2016 року, воно нічого хорошого не дає, тому що зараз, користуючися анархією, йде масова вирубка, така, якої не було, мабуть, за останні 10 років. Офіційно статистика каже, що в рік вирубують майже 1,5 мільйона кубометрів деревини. Скільки ж насправді, відомо тільки втаємниченим. За кожен зрубаний кубометр, ну, який там у лісгоспі є, то можемо запросто множити на 2 або на 3. Встигли 5 штук зрубати, або 6. І маленьких діаметру, може 10 сантиметрів, штук 10 зрубали. Не знати за чим. Ось це вже хащ. Ні короїда, ні ще чогось. Ніч немає. І вони її рубають. Улюблена легенда лісівників – санітарна рубка. Це наче панацея від усіх незручних запитань. Нею можна приховати все, в тому числі і ласий шматок ділової, а відтак і прибуткової деревини. Проводиться вона чому санітарна, а не головне користування? Тому що в головному користуванні процент ділової 80-82%. А у суцільному санітарному, так як вони, у нас це занижується від 30 до 45. І 40-50% ділової вона проходить мімо. Навіть мораторій на вивіз кругляка не перешкода й надалі переправляти нашу деревину за кордон. На днях активісти зупинили ешелон карпатського лісу, який хотіли вивезти з країни під виглядом паливних дров. Кілька днів 22 вагони стояли, чекаючи на зелене або ж червоне світло. РСБУ немає експерта, податкової немає експерта, прокуратури немає. Це ж я не з карману, немає, щоб було все законно, вони дають такий. А підпис, дата. Він напише, що там дрова, ставить печать,
Не випускаємо. Зупинка кругляка щинила значний суспільний резонанс. Навіть закордонний клієнт відмовився від гори деревини. Ешелон розвернули і розвантажили, проте варто розуміти, що ризики у такій справі – ніщо в порівнянні з надприбутками. А чого ліс ви робите? Санітарна чистка. Ну, яка санітарна чистка? Не знаю, які дерева випадають під санітарну чистку. Я в кущі можу таке, воно, або всякі дерева, котрі стоять. Дивись, на, дивись, на. Все одно дерево стоїть, я навіть не знаю, скільки дуже дорого стоїть. Кубик. Тому два куба. Кубик дуба стоїть, може, і 5, може, і 6 тисяч гривень, якщо не більше. Лісівники й самі зізнаються, що мораторій неабияк вдарив по фінансовій спроможності їх установ. Тож доводиться вдаватися до непритаманних галузі заняттям. Виготовлення пиломатеріалів, які коштують на європейському ринку, ще дорожче за сирець. Після заборони експорту круглої деревини, смереки і ялиці, у нас є актуальність розпилювати ту деревину і віддавати її на експорт. Тому що надходження до бюджету Великобичківського лісомисливського господарства суттєво зменшилися за рахунок того, що валюта перестала поступати на наш рахунок. А у зв'язку з теперішньою інфляцією всі кошти, які є на нашому рахунку, обесцінюються з кожним днем. Однак не всі лісгоспи готові витрачати шалені кошти на модернізацію потужностей. Тому діють за вже звичною схемою. Занижується сортність деревини. Кілька разів кругляк перепродується, залишаючись фактично на місці. І вже потім його реалізують. Вартість куба одразу стрибає вгору і може коштувати в 10 разів дорожче, якщо її вдасться вивезти з країни. Ціна велика, бо созданий система дефіциту. На аукціону йдуть купляти їхні всі шахматні підставлені люди. Там усе, коли чоловік йде на аукціон, там у них вже всій графік розроблений. А котрий пішов без їхнього благословення, він його ніколи в житті не отримає. Страждає від темних оборудок з лісом і збідніле населення краю. Не маючи змоги сплатити за хмарні тарифи, люди йдуть в ліс і заготовляють сухостій. Однак їх часто штрафують за, так би мовити, нанесення значної шкоди навколишньому середовищу. Ми вам просто кажемо, ви ж десь лісгос, виходите, фотографуєте циган, що вони звезуть один кубік собі ліса. Білого простого чоловіка, який собі звезе кубік. Якщо люди привезуть один кубік, ви їх фіксуєте. А такі от крадіжки ви не фіксуєте. У Великому Березному та окрузі 2 роки тому пронісся потужний буревій. Пориви вітру просто виривали буковий деревостан з корінням, знищивши ліс на багато сотень гектарів довкола. Здавалося б, найголовніше завдання для лісівників – розчистка бурелому. Та правда куди простіша. Це одна з, так би мовити, важкодоступних ділянок, яку лісівники за 2 роки не змогли розчистити. Ось як ми бачимо, повалені дерева залишаються на місці, проте діловий ліс рубається і далі. Це все вже тут лежить рік. Нікому це не треба. У людей проблема з газом, проблема з тарифами. І людям не дадуть оце вивезти хоча б собі, щоб вони вдома погрілися. Наша міліція, прокуратура, наші гайники, так звані лісники, людей штрафують. Але ж вони знизу набили паї, де треба йти різати ліс, десь на 3 дні тут роботи. А потім вони скажуть, так як, ми розчищаємо, ми вирізали. Дивіться, це здоровий ліс. Це все здоровий ліс. От такий не потрібен, не треба, бо вони це не продадуть. Вони цей здоровий вивезуть, поріжуть і заставлять нас купляти крадене. Вже полишалися важкодоступні ділянки. Тут не можна більше підприємців залучити для розробки, оскільки тут дорога, тут не є місця зробити естакаду. Ви самі бачите, самі знімаєте, що просто не є. Ми не маємо можливості тут розмістити образно 5-6 підприємців, щоб розробити. Про всі ці проблеми так чи інакше відомо головним лісівникам краю. Проте чи то система непорушна, чи особиста неспроможність блокують впровадження кардинальних змін в галузі. Я вже казав, ще раз наголошую, що проблем багато, питань вистачає. Вистачає, над якими треба працювати. Зараз для того, щоб десь упростити ситуацію, управлінням прийнято рішення на кожній ділянці зрубаній, на кожній ділянці, де проведена посадка лісових культур або буде проводитися, на кожній ділянці буде стояти табличка, що там зрубано, який лісорубний квиток, який вид рубки, яка площа і хто відповідальний з номером телефону. Громадська активність та пильність суспільства до оборудок з лісом за останній час набула неабияких масштабів. Все складніше приховувати об'єми рубок та реалізації кругляка. Тож варто сподіватися, що позитивні зміни в лісовому господарстві таки відбудуться. Всі ділянки,
які зараз відводяться, ми всі будемо подавати у кожному лісгоспі є створений сайт, в управлінні є сайт обласного управління, де наші плани уже ми подаємо, що будь-який чоловік може будь-який час відкрити і подивитися, що ми плануємо робити на протязі року. Всі лісорубні квитки, всі види ділянок, всі наші роботи будуть на інтернет-сторінках кожного лісгоспа або обласного управління, ну, вже в загальному, як узагальнені. Коли ж справді впроваджуватимуть нововведення, питання відкрите. Однак зараз зрозуміло одне. Якщо ліс рубатимуть такими ж темпами, то Карпатські гори перетворяться на непривітну пустку. Схоже, хабарництво та корупція – саме те, що заважає українцям досягати європейських висот, принаймні так кажуть у всіх інституціях. На цьому тижні один з випадків привернув увагу і цивільних, і військових. За оренду приміщення для облаштування благодійного концерту для атошників в Ужгородському драмтеатрі попросили 8 тисяч гривень окремо каси. Вимагав директор обласного драмтеатру. Під час домовленостей військові, що хотіли влаштувати концерт, сторгувались з посадовцем на півсуми. А піймали на гарячому бізнесменів від культури під час отримання першої частини хабаря в розмірі 2 тисячі. Проте артисти театру кажуть, це не хабар, а кошти за оплату праці персоналу. Далі наші журналісти. Хабар чи оплата за позанормові. Нещодавно директора драмтеатру впіймали на гарячому. За оренду приміщення для влаштування благодійного концерту для атошників 8 тисяч гривень мимо каси нібито вимагав чоловік, прикриваючись оплатою для працівників. Таку новину повідомили представники військової прокуратури. До прокуратури надійшла інформація, відповідно до якої даний директор даного театру вимагав у військовослужбовців, діючого військовослужбовця, незаконну винагороду за оренду приміщення залу облмуздрамтеатру, в якому планувалось провести безкоштовний концерт, в тому числі і для людей, які пройшли зону проведення антитерористичної операції на території Луганської та Донецької областей. Директору було відомо про те, що даний концерт є безкоштовний, про те, що даний концерт проводиться для атошників, про те, що даний концерт проводиться, в принципі, за зібрані волонтерами, спонсорами кошти. Під час домовленостей військові, що хотіли влаштувати концерт, домовились з посадовцем на півсуми, а піймали на гарячому бізнесмена від культури під час отримання першої частини хабара у розмірі 2 тисяч гривень. Як зазначають військові про те, що концерт організований на благодійні кошти, посадовець добре знав, але це його не зупинило. Микола Журавльов, військовий Ужгорода, саме він домовлявся із Василем Марухничем про концерт. І саме він звернувся до правоохоронців, каже, позиція директора як мінімум здивувала і явно перейшла за межі закону. Я особисто з відповідним листом звернувся до керівника Закарпатського обласного муздрамтеатру, товариша Марюхнича Василя Васильовича, щоб він надав можливість нам провести цей захід. Значить, 2 тижні пролежав у нього цей документ, звернення моє. Після того він мене набрав, каже, прийди. Треба обсудити ще деякі питання. Прибувши до нього в кабінет, він озвучив суму 4 тисячі гривень, що треба сплатити, 2 на відповідний рахунок і 2 йому на карточку. Військового найбільше обурює те, що чоловік знав, концерт організовують для тих, хто нині гідно захищає країну на Сході. Проте і це його не зупинило. Тим часом своєї вини високопосадовець не визнає. Як і його дружина, жінка запевняє, він не та людина. Людина, яка любить цю роботу, він в житті ніде, ніколи. Це є дуже чесна, дуже порядна і, напевно, чересчур добра на цю посаду людина. Наступного дня до затриманого директора драмтеатру в Ужгородському міськрайонному суді обирали запобіжний захід. Підтримати чоловіка прийшли актори, які теж переконані, гроші Марухнич брав не для себе. Для нас, звичайно, це ганьба, але я не вірю в те, що трапилося саме з Марухничем, оскільки у нього якраз вчора річниця, як він працює в нас в театрі, директором театру. Я його знаю давно, людина порядна. Артисти кажуть, директор намагався оплатити кошти за роботу персоналу. Так пояснив мету грошей пан Василій, організатору концерту. Прибувши до нього в кабінет, він озвучив суму 4 тисячі гривень, що треба сплатити, 2 на відповідний рахунок і 2 йому на карточку. Я кажу, на що ці 2 тисячі окремі, що йдуть поза рахунком, вони потрібні? Він каже, розрахуватися з персоналом. Я кажу, добре, давайте сюди персонал, хто буде залучений, я з ним розрахуюся. Він сказав, ні, тут платили і МЧСники, і прикордонники, тут є системи.
система, і я її ламати не буду. Кошти були мічені і занесені йому в службове приміщення. Що ж за система оплати праці діє в драмтеатрі? Народний артист України Анатолій Філіпов не знає, але має власні припущення. Ці всі міроприємства, які проводяться, концерти там чи щось інше, це вже не наш робочий час. І, звичайно, ми за це приміщення, то укладається певний договір. А ті, хто роблять обслугу, там звук, світло, оформлення, костюми, все інше, це в цей договір не входить, на жаль. Я думаю, що це треба, щоб воно було законом прийнято, але закону так немає. А люди віддають свій поза, ну, урочний, будемо казати, час. Гроші звуковикам, гроші прибиральникам. Те, що людям потрібно заплатити за роботу, зрозуміло. Але чому ця проплата не є офіційною? За такою незрозумілою схемою у драмтеатрі працюють не перший день. Кошти за оренду на рахунок і кошти за ще щось на особисту картку. Чому кошти не входять у саму оренду? Чи, можливо, входять? Аби дізнатися всі подробиці, журналісти М-студіо намагаються зв'язатися з Василем Марухничем. Проте після судового засідання, яким його відпустили, з під варти, він потрапив у лікарню. Говорити відмовився, тож йдемо до його заступника. Що це за система така була? Чи справді Слідство, ми коментарі не будемо давати. Поза камеру, каже, людину підставили, проте говорити наразі відмовляється, аби не нашкодити слідству. Не розказав заступник про так звану систему, яка як мінімум дивує і викликає неоднозначні думки. Нам пообіцяли про можливу зустріч з директором вже в понеділок. То наразі чекаємо, а тим часом у театрі триває звичне життя. Актори готуються до відкриття сезону. Рудольф – один з головних акторів, молодий хлопець, а вже батько двох дітей. Каже, інцидент таки вплинув на роботу театру. Запевняє, наступного дня після майже третина працівників театру отримали повістки. Нам прийшов наказ з нашими прізвищами, там було 16 чоловік. Просили нас підписатися для того, щоб до 29 квітня звернутися в військкомат. Я не знаю, що там сталося, але на другий день, навіть того ж дня, прийшли нам повістки. І я думаю, це все зв'язано з цими подіями. Це планово йде звірка облікових даних. Ніяких повісток немає. Це є розпорядження, воно в кожній установі, тому що є підписаний указ президента України від 29.03 про проведення призову громадян України на строкову військову службу. Зараз просто проводиться звірка військових облікових даних. Хабар за благодійність, оплата праці чи то підстава, з цим розбиратиметься суд правоохоронці. А от концерт для бійців АТО таки відбувся. Як розповідає Власта Негря, волонтер, такі зустрічі для воїнів необхідні. Вони повинні знати, що їх не забувають, що їм вдячні. Розказала Власта і про те, наскільки дорога кожна копійка для бійців, та про те, як довго потрібно працювати волонтерами, аби зібрати ті 4 тисячі, які просили у драмтеатрі. За 4 тисячі можна придбати декілька форм, можна придбати, раніше був прилад нічного бачення, зараз його вартість піднялася 5600. І можна от зараз, на даний момент, можна придбати бінокль. Власна думка з цього приводу і в громадських активістів, кажуть, вимагати гроші від військових, а то питання честі. Хабар брати, це взагалі не знаю, куди дивиться СБУ, це потрібно зразу присікати, тому що якщо ми боремося з корупцією, це є пряма, це є вже корупція, так? Так. А з другою, нехай я також і воєнком, нехай я би сказав йому, нехай також зробить екскурсію директору цього будинку культури, також в АТО, нехай трохи поїде, подумає, чи заслугують військові, щоб їм надати безкоштовно хоча б таке, зробити невеликий презент, скажімо так, да, щоб мати зал для того, щоб провести якісь там збори чи співбесіди якісь там. Щоб громадськість, люди, активісти тримали на контролі, тому що якщо все тримати як на контролі, і плюс керівника, людину, яка це зробила, притягнути до відповідальності. А в нас як? Виходить так, що тягнуть, а потім не дотягують. Так? Треба потрібно до кінця і, по суті, довести її вже чи до там суд і так далі, зняти з роботи, якщо потрібно, і вплоть до того, що посадити, якщо він брав хабар. Телеканал М-студіо та радіо Закарпаття ФМ відкриває телефон довіри. Якщо вас дістали корупційні схеми, ви хочете про них розповісти і надати їм розголосу та отримати відповіді на ті чи інші питання, дзвоніть нам за номером довіри 067 311 72 77.
Штирка, М-Студіо та Радіо Закарпаття ФМ відкривають телефон довіри. Повідомте про зловживання, корупційні дії та порушення ваших прав. Поборемо корупцію разом. Дзвоніть за номером 067 311 72 77. На цьому тижні Єврокомісія подала законодавчу пропозицію щодо візової лібералізації для України. Про це йдеться у відповідному документі, опублікованому на сайті Єврокомісії. Як тільки Європейська Рада та парламент ухвалить пропозицію, українським громадянам з біометричними паспортами більше не потрібні будуть візи для подорожей до 90 днів до Шенгенської зони. Тим часом варто наголосити, звільнення від візи не передбачає права на роботу в ЄС. Як відомо, згідно з процедурами Євросоюзу, пропозиція Єврокомісії ще має пройти тривалу процедуру згодження між країнами-членами Євросоюзу на рівні Європарламенту і займе не менше місяця. Після цього вона повинна бути затверджена Радою ЄС з питань юстиції, свободи та безпеки, який збирається раз на квартал. Безвізовий режим із країнами ЄС для українців не новина. Вже третій рік наших громадян годують обіцянками, що вже не за горами. Однак час іде, а позитивних змін поки нема. Щоправда, 20 квітня Європейська комісія оголосила про подання законодавчої пропозиції щодо візової лібералізації для України. У своєму звіті Європейська комісія дійшла позитивного висновку, що Україна виконала всі необхідні умови для лібералізації безвізового режиму. А це означає, що процес зрушив із мертвої точки. Варто зауважити, що в опублікованому документі не йдеться про додаткові умови, які б мала виконати Україна перед Європейським Союзом. Якщо все піде за кращим сценарієм, то вже всередині літа українці зможуть подорожувати за кордон без віз. Однак це стосується тільки тих громадян, в яких є саме біометричний паспорт. Безвізовий режим поширюватиметься на всі країни Європейського Союзу, окрім Великобританії та Ірландії. Також українці зможуть подорожувати без віз України, які не є членами ЄС, однак входять до Шенгенської зони, а саме Ісландію, Ліхтенштейн, Норвегію та Швейцарію. Однак безвіз не означає без дотримання ряд правил, які повинні пам'ятати українці, перебуваючи в країнах Шенгенської зони. А вони залишаються практично такими, які були й під час отримання візи. Зокрема, перебування громадян України на території Шенгенської зони може бути не більше 90 днів, в цілому протягом півроку. Крім того, безвізовий режим не надає права на офіційне працевлаштування, а також навчання, якщо воно є таким, яке не перевищує 90 днів протягом півроку. Із документів, окрім біометричного паспорту, експерти радять також мати при собі всі документи, які підтверджують мету візиту, а також наявність коштів на кредитній картці. Все це хоч і може створити певні труднощі при подорожі за кордон, однак закарпатці із захопленням сприймають новину щодо безвізового режиму. Щоправда, не всі оптимістичні щодо його швидкого впровадження. І причина цьому не в європейських державних інституціях, а саме українських. Я, чесно кажучи, не вірю, що нам дадуть безвізовий режим, тому що вся ситуація в країні щось підказує, що ніхто нас нікуди не пустить. За останні роки, які нам обіцяють, по крайней мере, що як-то це движеться і що вроде как бы что-то заметно. Вот, поэтому я верю, що це буде. Она как быстро, сложно сказать. Вот, ну я вірю. То скоріше всього ми говоримо про безвізовий туристичного обміну режим, тобто такого плану поїхати подивитися в Європу. Але я думаю, для України протягом останніх років це такий буде своєрідний прорив, ну хоча б щоб справдитися. Якщо ж цього не відбудеться, то це буде, ну, велика зневіра серед населення до керівництва держави, тому я думаю, це дуже справа честі. Підтверджують думку закарпатців і нещодавні соціологічні опитування, за якими 55% українців сумніваються, що ЄС надасть Україні безвізовий режим у 2016 році. Угорщина – серед лідерів по кількості віз, виданих українцям. Країна зацікавлена у впровадженні в Україні безвізового режиму з Євросоюзом, кажуть в угорському консульстві. Та поки що це питання на стадії вирішення. Вони намагаються максимально сприяти у візових питаннях. В угорському консульстві в Берегові щоденно виздають більше 300 віз. Лише торік тут видали 32 тисячі, також близько 20 тисяч карток малого прикордонного руху. Венгерське правительство не перший раз і не перший рік в течені багатьох років поднимает вопрос безвизового режима на встречах Евросоюза. Премьер-министр Орбан неоднократно высказался за то, что как можно скорее дать украинским гражданам безвизовой режим. Пока, конечно, это не только от Венгрии зависит.
И пока это положение остается, мы стараемся как можно больше облегчить можливості поручення віз. Втім, оскільки Угорщина є країною-членом Європейського Союзу та стороною Шенгенської угоди, до оформлення документів є певні вимоги ЄС. Також громадянин України повинен зібрати необхідний пакет документів. Чесно було все зроблено, як треба. Там у нас родичі та в гості їдемо. Ми маємо коротку візу через, ми жителі міста Виноградів. Коротеньку маємо, переходимо через Вілок, а тепер хотіли далі на Будапешт поїхати. А щоб поїхати до друзів, гості, щоб поїхати побачити Угорщину чи другі держави Євросоюзу. Тож, поки безвізовий режим для українців поки що мрія, все більше громадян користуються можливістю відвідати сусідні країни за допомогою європейських віз. І без перебільшення, можна сказати, громадяни України вже з нетерпінням чекають, коли медичні заклади матимуть умови хоча б наближені до європейських. На цьому тижні ми починаємо серію сюжетів про те, наскільки якісними є медичні послуги та чи дійсно слова чиновників відповідають реаліям. До нашої редакції звернулись жителі села Драгово Хуського району, які розповіли, у їхній місцевій лікарні ліків майже немає. Немає достатньої кількості навіть елементарного, як анальгіну та обезболюючих. Наразі лікарська установа забезпечена лише вітамінами, ватою та спиртом для ін'єкцій. Пацієнти все купують за власний кошт. Та й приміщення лікарні бажає набагато краще, як і автомобіль екстреної медичної допомоги. У Хуському районі в амбулаторіях більш-менш стабільна ситуація, і необхідним вони практично забезпечені. До слова, найбільшою проблемою для них тривалий час залишалася відсутність вакцин для дітей. Чого не скажеш про стаціонарні медичні заклади, адже тут проблем із медикаментозним забезпеченням куди більше. Як виявилося, сільські лікарні краю взагалі покинуті на призволяще. Холодильник, як бачимо, майже порожній, як і полиці з медпрепаратами. У Драгівському дистанційному терапевтичному відділенні номер 4 Хуської районної лікарні, донедавна це була дільнична лікарня Драгова, нема навіть елементарного у достатній кількості – анальгіну, до прикладу. Неймовірно, проте факт – ліки тут є, але у просто мізерній кількості, що якраз вміщає ємність, схожа на коробку з-під взуття. Анальгетики взагалі відсутні, як і знеболювальні. Наразі лікарська установа забезпечена лише вітамінами, ватою та спиртом для ін'єкцій. Пацієнти усе купують за власний кошт. Найчастіше хворіють літні люди, більшості з яких лікування не під силу. Була на УЗІ, все там, і каміння в почках, і все, все. Та так не виділа, що тут мало сісі. Тут укалення спасли мала, не вірувала мені і вставати, знімали мені вдома, не вірувала мені. Пішла до хуста, там нас так викритки ковали, не хотіли нас приймати там у хусті. І я два дні там побила і прийшла в п'ять сюди в Драгу. Пані Гафія каже, пенсії має трохи більше тисячі гривень. Проте усі гроші змушена віддавати за ліки, бо обійтися без них 83-річна жінка уже не може. Дуже багато всього, всяко, нічим не здорова, ніяк, все цілий букет. А чи дорого лікуватися зараз? Багато лікуватися, гроші треба великі, правда. Ну, поки, бо що чинити, самі купляємо, не дають ніч на больницю на світі. Так купуємо, як? Що тепер є задаль? Так купуємо, і той дають, і що є, що купуємо, так. Та й приміщення, де наразі знаходиться лікарня, пристосоване та бажає кращого. Не бачило воно ремонту уже давно, зізнаються місцеві. І недарма кажуть, нема нічого такого постійного, як щось тимчасове. Адже вже понад 30 років тут обслуговують людей, поки будують новий лікувальний заклад неподалік. Будується нова лікарня. До сьогоднішнього дня ми її не можемо, як кажуть, відкрити ту лікарню. Ну, ми все робимо для того, щоб перейти в ту лікарню. Прошлий рік було виділено кошти 930 тисяч, ну це мало. Думаємо, що цього року ми завершимо те будівництво, що там лишилося. Ну а раз поки що жителі і всі навколо села Забрідь, Вільшана, все у цій лікарні. Туляться пацієнти з Драгова та прилеглих сіл разом з медперсоналом у старенькій, зовсім непривабливій на вигляд лікарні. А у той час трьохповерхова будівля нової пустує, бо ніяк не завершать будівництво. Тут треба робити ремонт, але ми не будемо тут нічого робити, ми вже будемо робити на новій лікарні. Переповнена у нас лікарня постійно.
того, що до районного центру 30 кілометрів, а з Вільшан 50. У напівзруйнованому приміщенні, окрім стаціонарного відділення, ще знаходиться місцева амбулаторія та пункт екстреної медичної допомоги, який ліками забезпечений. Нас забезпечує централізовано Ужгород. В Хусті у нас є відділення швидкої допомоги, і вони нас забезпечують. На рахунок медикаментозного забезпечення, інструментів, ми маємо все, що треба для надання першої екстреної медичної допомоги. У Драгівському пункті швидкої працює 5 фельдшерів і 5 водіїв, проте мають у користуванні всього одну одиницю техніки. Бажало би бути кращим транспортом. Необхідно би замінити автомобіль швидкої допомоги. Пан Микола розповідає, що у УАЗику вже пішов другий десяток, відтак доводиться ремонтувати його доволі часто. Тому необхідність замінити транспорт неабияка. Зиму ми не перебудемо з цією машиною, бо зимою важко буде. А в принципі Драгове село розгалуджене, так і треба? Ну, ми обслуговуємо не тільки Драгове, у нас великий радіус обслуговуємо. Обслуговуємо Вільшани, в ту сторону 20 кілометрів, навіть більше. Обслуговуємо Копашнево, і Золотарьово, і Данилово. Машину нам треба нову, тому що бачите, яка машина, а їздити треба всюди, по горах, ламається часто, за свої кошти роблять, так люди, майстри. Ну, будемо старатися так, щоб і машина була нова, і лікарня була нова, і люди були задоволені того, що йде об'єднання. Якщо ми об'єднаємось тепер Забрідь, Вільшани, нам обов'язково тут має бути дільнична лікарня. Ну, а вже наступного тижня ми розкажемо про те, як виглядають лікарні та якими є реалії у лікарнях великих міст Закарпаття і до інших тем. Відмова перевозити пільговиків, хамство та груба поведінка до пасажирів – ось чим можуть пишатися ужгородські перевізники. Про те, що пільгові пасажири захищені законодавством та мають право їздити громадським транспортом безкоштовно, все ж не захищені від такого ставлення водіїв, у міській раді за кілька днів зафіксували близько 12 фактів порушення водіями прав пасажирів. Троє водіїв, до речі, вже звільнені. Нагадаю, зовсім нещодавно ужгородські міські депутати виділили понад 13,5 мільйонів гривень з міського бюджету для перевезення пільгових пасажирів. Далі Тетяна Легеза. Тільки за останній тиждень до міської ради надійшло до 10 скарг на перевізників. Містяни скаржаться, що водії відкрито відмовляються перевозити пільговиків. Ба більше, не соромляться ображати пенсіонерів. А тому деякі з пільговиків радше оплатять половину проїзду, щоб тільки уникнути нахабного ставлення. Я інвалід другої групи, все одно я гривню два кидаю. А чому? Хіба не кидаю? Чому? Бо раз мені сказав, що покажіть то. Безсовісні я тепер віддаю. А що вам казали? То вже все пройшло, мене вже то все пройшло. Злість, та й все, щоб пенсіонери поздихали, коротше. Не відмовлялися, але сказали, як подачку даю гривню, бо я пенсіонерка, так що як біля церкви дають подачку, так і у мене був такий випадок. Згідно закону, на пільгове перевезення мають близько 30 категорій людей. Серед таких, як пенсіонери, так і інваліди та ветерани війни. Пенсіонери, їх на сьогоднішній день близько 27 тисяч, інваліди, їх близько 6 тисяч. Всі, які підпадають під дію закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Тобто інваліди війни, перша, друга, третя категорія, учасники бойових дій, учасники війни. Далі, я вже зазначав, ветерани військової служби, діти з багатодітних сімей. Ну, насправді, багато категорій. Містяни також зауважують, що вже скасовано пільговий проїзд у міжміському транспорті, що значно б'є по гаманцю пенсіонерів при мізерній пенсії. Я поки що сідаю в автобус і без проблем. Слава Богу, так що так. Звісно, зняли пільговий всі проїзд у Мукачево, скажімо, Чобер і так далі. Зараз, коли вже відмінили так цю пільгу, зручно от зараз тепер платити, виходить вам? Якщо їду десь у інше місто, так. Ну що зробиш? Так, мусай.
Цікаво і те, що від нахабності водіїв потерпають не лише люди похилого віку, пільговики, а й молодь. Водій одного з маршрутів Ужгорода відверто зірвався на журналісті Нелі Янчук. Перевізник без зайвих на те причин почав відкрито грубити дівчині за те, що вона розмовляла по мобільному. За словами самої журналістки, приводів для такого до неї ставлення у водія аж ніяк не було. В мою сторону посипалось таке, просто не знаю, така суміш із хамства, крику і всього на світі. Він мені розказував про те, що це мені не офіс, це мені не будинок. Причому реально, якщо так по факту, да, не де юре, а де факту, я сказала два слова в маршрутці. Два слова, тобто це було «почекай, будь ласка, я тобі зараз перетелефоную». Коли дівчина звернулася до водія із проханням пояснити таку свою поведінку, водій сказав, що у маршрутному таксі заборонено говорити по телефону. У результаті дівчина покинула маршрутку, однак написала скаргу до міської ради на перевізника. На наступний день колега мені порадив написати скаргу, ми поїхали з ним, я написала скаргу. І ще єдине, на чому дуже хочу заакцентувати, всі ті негативні речі, про які люди нам постійно говорять, як журналістам, про те, що там мою дитину вигнали. Не раз я чула від пенсіонерів, яких образливо обзивають, влада апелює тим, що немає скарг, люди не звертаються. Я сама на собі перевірила, піти написати скаргу – це не займає багато часу. Вибачень від нахабного перевізника дівчина не бажає, однак вимагає винести водію догану. Як нам кажуть, у міській раді водій отримав попередження. Діям водія дана належна оцінка, йому винесено попередження. Ще один такий випадок так само буде звільнений. Адвокати радять не пробачати нахабність водіїв, а відразу ж писати скарги. Писати заяву на порушника необхідно відразу та вказувати час інциденту. Номер маршрутного таксі та місце зупинку, де трапився інцидент. Необхідно, перше, звернутися із заявою до Укртрансінспекції Закарпатської області, поприйняття захисту прав споживачів Закарпатської та до замовника послуг, якщо це на території міста Ужгород, Ужгородської міської ради, безпосередньо транспортного відділу. Необхідно повідомити, перше, це година, яка була, друге, це номер маршруту, третє, марка, при можливості, і обов'язково державний номерний знак та зупинка, де така подія відбулася. І додати відповідну копію посвідчення. Варто додати, що через нахабне ставлення та відмову перевозити пільговиків вже звільнено 3 водіїв маршруток. Також близько 12 водіїв отримали перше попередження через недотримання правил перевезення пільгових пасажирів. Наголосимо і на тому, що при отриманні 2 попередження водія мають звільнити. Нагадаємо, лише в Ужгороді понад 13,5 мільйонів гривень з міського бюджету планують виділити для перевезення пільгових пасажирів у місті. Незайвим буде і наголосити, що переважна частина ринку маршрутних перевезень в Ужгороді належить родині міського голови. Відтепер не депутатам Ужгородської міської ради на сесію потрапити буде нелегко. Пропускний режим, наявність документа, що засвідчує прописку, реєстрація за півгодини до сесії. Ці та інші пункти передбачає новий регламент Ужгородської міської ради. Ви пхаєте, значить, турнікети, значить, паспорта, пропускні режими. Так як це виглядає? Для чого? Це незаконно, я говорю депутатам, це незаконно. Депутати, міська рада не мають права перевіряти документи, її працівники. Це міліція для цього. І це незаконно. Регламент розглядали й представники громадськості, проте запевняють, їх думку ніхто і не думав враховувати. І хоч ужгородцям бути на сесії дозволили, проте вони повинні попередити про себе як мінімум за півгодини до сесії. Новоприйнятим регламентом депутати залишили за собою і право виносити на повторне голосування рішення, яке на попередньому засіданні було не прийнято. Попри домовленості, регламент затвердили. Не зважили й на критичні зауваження з боку громади. Богдан Андрій вважає регламент просто ідеальний. Я врахував всі поправки з 36 депутатів. Якщо 25 депутатів погоджуються, а 11 депутатів не погоджуються, то ми приймаємо рішення більшості, простою більшістю депутатів. Варто додати, так звану більшість в Ужгородській міській раді утворили якраз депутати політично наближені до міського голови. Розглянули міські обранці низку земельних питань щодо припинення чи то продовження договору оренду, змінення цільових призначень ділянок, зокрема по вулиці Можайську. Також в порядку денному депутатів чекало питання, що стосується діяльності громадської ради при Ужгородській міськраді. Внесли в рішення кілька поправок, зокрема пункт щодо можливості висловлення недовіри персональному складу громадської ради більшістю від загального складу міської ради. А на завершення депутати заслухали звіт голови громадської ради і вирішили продовжити на наступному засіданні.
Попри наявність фінансування, діти без гарячих обідів, принаймні в Мукачівському районі. І це попри те, що, здавалось би, депутати району ухвалили програму фінансування початківців ще на сесії наприкінці грудня. А через те, що в райдержадміністрації не провели тендери від початку року, учні початкових класів мусять носити з собою до школи бутерброди. Перша зупинка – Новодавидківська ЗОШ. Депутатську комісію зустрічає директор школи. І на запитання, чи забезпечені діти шкільними обідами, відповідає – ні. Комісія вислухала директора і відповідь вразила навіть нас. У зв'язку із технічними помилками у проведенні тендера дітей залишили без харчування. Натомість діти беруть легкі сніданки з дому. Мабуть, не від нас залежить, чому іменно не харчуються діти. Залежить від того, що, мабуть, були технічні помилки у проведенні тендеру. Ну, на даний час я знаю, що вже буквально з наступного тижня діти продовжують харчуватися, і це буде плюс великий для як для батьків, так для учнів, так для вихователів. Директор школи каже, що були скарги від батьків в усній формі, адже коли дитина не харчується правильно, це може вкрай погано позначитися на її здоров'ї. Були усні скарги від батьків. Тому що трохи накладно, якщо учні не харчують, діти не харчуються у школі. Зв'язано з тим, що багато батьків працює на роботі, вони їх немає вдома. Накладно то, що треба учням бутербродик з собою брати у школу, чай гарячий. Ну, а це все не дуже відображається на хорошому і здоровому способі життя. Натомість, знову ж таки, через тендер 2 місяці з початку року меню було неповноцінне і в дошкільному закладі. Але завідувач вийшла з положення і зробила все для того, аби діти мали повний раціон. У нас були кошти, ми попросили нашого підприємця, чи можна буде набрати. Що в нього продукти були, просто він нам завозив у січню, ще розумієте, ну, оплатилося було. Пізніше. Ми 2 місяці. Ми гроші перерахувалися, просто він нам пізніше завіз, розумієте? Нам пізніше він завіз. Ми вийшли з ситуації, вона не постраждала. Без харчування не залишилося. Наступна локація для перевірки – село Ключарки. Ситуація така сама. Діти в школі без харчування. І знову обіцянки від РДА, що вже з наступного тижня все отримують у повному обсязі. Оскільки я ситуацією володію, значить я харчування не здійснюю, правда? Так. Значить, воно здійснюється лише в школі. Я знаю так, що проходив тендер і буквально десь по 5 чи по 6 школах при проходженні тендеру були допущені якісь там неточності, помилки. Проводився повторний тендер, і я знаю, що він пройшов, і, наскільки мені відомо, десь в 20-х числах обіцяють нашій школі, ще деяким школам. Так. Можливо, відновити. Можливо, так. Я навіть вчора був у відділі освіти, питався нашого економіста, вона мені теж такі речі сказала. Перевірили у школі і зразу до Ключарківського ДНЗ. Тут проблеми із харчуванням немає, зазначає завідувач. Все встигли закупити, а таке, як крупи, муку та цукор, залишилося ще з минулого року. Слава Богу, у нас харчування було, як вам казати, на січень-лютий. Ми мали повністю сільської ради. Тепер маємо, тепер прийшла вже риба, прийшла говядина, крупи маємо. А березень як прийшов? Мене добре. Березень нормально прийшов. Не мали ми лише кури, слава Богу, в середині березня. Масло мали ще у березні місяці. Члени спеціальної комісії вражені, через чиюсь помилку наразі страждають діти. Тим більше, ще в січні прийняли рішення разом із депутатським корпусом, що школярі молодшої ланки та старшокласники пільгової категорії Мукачівщини забезпечені безкоштовним харчуванням. Відповідне рішення було прийнято 21 січня. Зараз проблеми наяву. Комісія каже, що з вільних залишків було виділено немалу суму на забезпечення харчування. Але чому до цього моменту воно не проводиться в школі, не розуміють. Ми вирішили цю причину, чому не харчуються, вияснити, хто винуватий. І от таку комісію ми робочу створили і пройшлися по дитсадочках і по школах. Виявилося, що на даний час є такі школи, що і надалі вони не харчуються. В чому причина? Ну, причина, як ми бачили, що директора говорять, що не пройшов тендер, не подали документи. Будемо вивчати це питання і розглянемо.
хто винуватий. Після того, як комісія, яка складається із усіх фракцій, розгляне і вивчить питання, винесе його безпосередньо на розгляд майбутньої сесії районної ради і задасть питання як постачальникам, так і тим, хто має до цього відношення. Ну а поки діти в школах залишаються без харчування і нагодовані лише обіцянками. І в продовження серії сюжетів про великих платників податків знайомимо вас із філією американської компанії TopJabil, яка на закарпатському ринку праці вже понад 12 років. Розпочало свою діяльність тепер вже масштабне підприємство ще у 2004-му з невеликого приміщення. Наразі товариство Jabil – один з найбільших 10 платників податків. Щороку в роботу заводу інвестують мільйони доларів для покращення та розширення підприємства. Також збільшують кількість охочих працювати саме тут. Високотехнологічний завод Jabil – філіал американської компанії, подібних йому в Україні ще два. Завод, у який інвестовано за останні 10 років понад 80 мільйонів доларів, продовжує лідирувати, зокрема, і у рейтингу сплати податків на Закарпатті. А це близько 35-40 мільйонів прямих та близько 60-70 мільйонів гривень непрямих податків щороку. Наразі у ТОВ Jabil трудяться понад 2 тисячі працівників, де окрім зарплатні та премій, завод гарантує соціальний пакет та ще декілька вигідних пропозицій своїм робітникам. Ми дуже дбаємо про життя наших працівників і не тільки в межах заводу, бо в межах заводу ми надаємо такі курси, як комп'ютерна грамотність, англійська мова, підвищення кваліфікації з різних напрямків. Так, але і за межами заводу ми так само дбаємо за працівників, ми оплачуємо за спортивний зал, за басейн, фітнес. Ми організовуємо різні змагання, ми організовуємо велопробіги, ми організовуємо походи в гори. Тобто ми дбаємо за життя працівників не тільки в межах заводу, а так само і за межами заводу. На заводі виготовляють деталі для телекомунікаційної галузі, побутової техніки, окрім цього і пристрої для зберігання інформації на стрічках. Працюють спеціалісти на трьох етапах виробництва. На першому автоматизованому етапі за годину виробляють до 600 друкованих плат за технологією поверхневого монтажу. Контролюють цей етап до 25 робітників, а вже на другому та третьому етапах левову частку роботи виконують люди. Є компоненти великого розміру, різних габаритів, різної форми, нестандартної форми, для котрих автоматизація є дуже складною, і тому в більшості ці операції виконуються працівниками вручну. Отут уже на лініях працює більше людей, ця лінія може нараховувати від 10 людей до 20 чи 30 працівників, залежно від складності продукції, залежно від того, які типи комплектуючих застосовуються. Найважливіший у процесі третій етап – ручне складання. Виготовлені друковані плати спеціалісти складають в готовий пристрій, до прикладу, супутниковий тюнер. Хоч основну роботу виконують безпосередньо працівники, але і тут їм допомагає автоматика. На серйозному виробництві і серйозні вимоги, особливу увагу керівники заводу приділяють техніці безпеки. Працівник, котрий прийшов здоровий і неушкоджений на роботу, він такий само має повернутися додому. Питання безпеки, вони розглядаються на рівні керівництва першочергово, також на рівні всіх інженерних функцій. Захист очей, захист шкіри, де потрібно, захист, захисне взуття, захисний одяг та інші потрібні заходи. ТОВ Jabil має сертифікацію по безпеці праці. Наразі керівництво заводу працює над отриманням сертифікації по BRC – стандарту Всесвітнього стандарту з харчової безпеки. Також завод вже почав трансфер з подібним заводом Угорщини. Є новий клієнт, це не розширення, це трансфер. Так? Трансфер – це коли у нас був клієнт на одному заводі, так? І ми його перевозимо на інший завод. Очевидно, мета в даному випадку – ми ростемо в усій Європі як компанія. І нам тепер просто не вистачає місця в Угорщині. Так? Ми маємо вільне місце тут, просто абсолютно логічно перевезти одного з клієнтів, так? Перевезти на вільні площі в Україні, які ми маємо. Варто зауважити, що близько 90% готової продукції заводу забезпечують клієнтів по всій Європі, в Україні ж близько 10%. Також генеральний директор заводу Анатолій Мікула зауважує, що внаслідок трансферу з угорським заводом потребують нових працівників. У першу чергу це, звісно ж, інженерного напрямку та зауважує, що стажування потенційних робітників високо оплачується. 26 квітня Україна, як і весь світ, відзначатимуть 30-ту річницю від масштабної трагедії.
Минає 30 років від дня Чорнобиля. Цей день чиновники нагадуватимуть про те, що роблять можливе і неможливе для ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Наразі в області більше 4 тисяч людей мають статус постраждалих від наслідків Чорнобильської катастрофи. З них 2267 – безпосередні учасники ліквідації. Звичайно, пройшло 30 років і частина таких громадян помирає внаслідок того, що вони досягли певного віку, але основна маса має дуже великий букет захворювань. І є в нас 285 вже інвалідів внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ця цифра залишається більш-менш сталою. Протягом 30 попередніх років держава зобов'язувалась підтримувати чорнобильців. Протягом 3 десятиліть спостерігається тенденція до зменшення соціального захисту та медичного забезпечення постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, кажуть посадовці. До 96-го року на соціальний захист і на ліквідацію наслідків Чорнобильської катастрофи виділялося дуже багато коштів країнами-донорами. Після цього Україна вже самостійно своїм бюджетом намагається з тим справитися. Були такі роки, що до 20, от ті, що я вам називаю, від 15 до 20% видатків державного бюджету навіть спрямовувалося. Тепер це 1% і менше. Що ж стосується медичного забезпечення, то чорнобильці першої категорії забезпечені безкоштовними ліками. Чого не скажеш про інші? Зокрема, третю, де держава повністю відмінила основні пільги на медзабезпечення. Пройшло уже 30 років, і якщо ми і маємо і мали віддалені наслідки, бо ми нікуди не ділися від цих віддалених наслідків, але десь захворюваність, до прикладу, дорослого населення на цукровий діабет, вона також тримається на рівні середньообласного показника. Так, якщо середній обласний показник 3,9 на 10 тисяч населення захворювання цукрового діабету, то чорнобильців 3,73. Значить, гіпертонічна хвороба також йде в рівень. Ну і в зв'язку з відзначенням 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи та через значне урізання пільг для чорнобильців цього року керівниками санаторно-курортних закладів безкоштовно виділено путівки для оздоровлення другої та третьої категорії громадян, які постраждали. Однак, на жаль, це тільки крапля у безмежному океані проблем соціального та медичного забезпечення чорнобильців, які потребують нагального вирішення. І далі з перших вуст від людей, які пережили трагедію і пам'ятають Чорнобиль до 26 квітня 1986-го. Тієї страшної суботньої ночі, коли вибухнув четвертий реактор на Чорнобильській АЕС, пані Ніна спокійно спала у квартирі містечка Прип'ять за кілька десятків кілометрів від місця подій, де в основному проживали родини працівників станції. Тому в суботу вже всі знали про трагедію. Не боялись, тому що до цього були несущественні аварії, і воно якось не страшно було. Ніхто ж тебе не бомбить. Так от з верхніх етажей було видно, як блок горить. Город жив, діти пішли в школу. В суботу и в первую смену, и во вторую смену. Посмотрела в окно в кухне. Люди идут почему-то в другом направлении все. Автолавки уже не пустили, в город уже не пускали транспорт. Развернули, поэтому люди шли на базар и развернулись. Никто ничего всю субботу нам не говорил. В воскресенье утром, очень рано, где-то может быть около 6 часов, в дверь постучали, хотя все знали, что авария, сказали: «Вас будут эвакуировать. На какое время? Ну, может быть, на дня 2-3. Возьмите только самое необходимое, документы и зубную щетку, ну, такое, необходимые вещи». Уперше оголосили про евакуацію жителів Прип'яті по радіо у неділю о 12-й годині. Пояснили, необхідно закрити квартирки, зібрати речі, документи, не виходити на вулицю без необхідності і чекати на автобуси. О 2-й годині біля кожного будинку міліціянти склали списки мешканців та відправили людей у зону, де немає радіації. Страшно було те, що ми от коли жили в Казахстані, поїхали к родним туди, нам сказали, у кого є родні, роз'їжджайтеся. Мы ждали, ну как, вот ты находишься на работе. Каждый день включали телевизор и ждали, когда скажут, надо ехать на работу. Вот. И объявили, что приехать в Киев за направлением на постоянное место жительства. Вот это было самое страшное. Мы поняли, что мы уже в Припять не заедем. Дети, мама...
Я не увижу Оксану больше, подругу. И я не увижу мою учительницу. А как же мои вещи? Это было вообще страшно. Плакали всі, кричали на взрыв. На розподілі в Києві Закарпатське Мукачево родина обрала свідомо. Адже по телебаченню бачила, який це гарний та екологічно чистий край. Усіх постраждалих забезпечили рівноцінним житлом. Люди знайшли роботу і життя продовжилося. Але залишилися страшні спогади про катастрофу та її наслідки. Не менш сумна історія і у ліквідатора пана Федора. Військового за фахом, який свідомо поїхав із Мукачева виконати свій громадянський обов'язок. Наша опергрупа перекривала реактор. Реактор було все зробити, щоб своєчасно перекрити, щоб радіацію от немножко втихомирити, то що ці, що менше радіації було на територіях. Треба було на реактор підійматися на 2 хвилини. Було спеціальна одежда була їм по 2 чоловіка. По лестниці повинні піднятися, отодвинути і знову спуститися. І буває, задержиться і що, і спускається, і буквально через якихось кілька хвилин починає з носа, з рота кров і проще. Ну, тут стояла скора допомога, стояли вертольоти, зразу відправляли за Київ, там где-то в Ірпені, или где-то було госпіталь, де приймала таких екстрених хворих. Ліквідатор згадує, працювали на межі своїх можливостей. Найстрашніше було усвідомлювати, що кожного дня на зміну виходили інші люди, на заміну тим, хто вже не зміг працювати. Машину 10-12 днів саме, до 15 рідко, коли там міняли служебну машину, а сам прийшлося віддержувати. Тому треба виконувати завдання, яке поставлено. Пан Федір розповідає, 3 місяці був у Чорнобилі, поки не втратив свідомість на одній із змін. Прийшов до тями уже в шпиталі у присілку Подільське. Після того приїхав у Мукачево, 3 місяці лікувався у військовому шпиталі, потім у Львові та Києві. І зараз доводиться багато уваги приділяти здоров'ю, яке підірвав за час перебування у радіаційній зоні. Від держави за це отримує надбавку до пенсії у розмірі 390 гривень за першу категорію та ряд пільг. Ліки виписують кожен місяць, я скажу, що виписують. Комунальні послуги, все. Я зараз як получаю на всі це, і на воду, і на газ, і на опалення, все, що треба, получаємо. Чорнобильські платять. От зараз додали 190, по-моєму. Зараз додали. Так ми отримали 138. Ну, іноді лікарства безплатно випишуть, іноді по рецепту. Ну, это такой мизер, что мизер, конечно. А такую прямо особую помощь не ощущаем. Коммунальный. А, да, коммунальный. Вот хорошо, что вы подсказали. 103 куба. 50%. 103 куба норма. Газа 50% мы платим. 103 куба. А если уже свыше 103 куба, то уже 100% платим. За свет 75 киловатт 50% платим. Ну і за воду. Ну і все. У 2001 році в Україні було 3 мільйони 200 тисяч чорнобильців, а зараз залишилося 2 мільйони 100 тисяч. У Мукачеві зареєстровано 621 постраждалих та 267 ліквідаторів наслідків аварії. З них 44 першої категорії, 184 другої та 39 третьої. Вшанувати пам'ять загиблих у атомному пеклі чорнобильці та всі небайдужі зможуть на мітингу реквіємі, присвяченому 30-й річниці катастрофи на ЧАЕС, у вівторок 26 квітня біля меморіалу жертвам Чорнобиля на вулиці Ярослава Мудрого об 11 годині. Весна в розпалі, а на Драгобраті проводять змагання. На головному гірськолижному курорті Рахівщини цього зимового сезону закриття відбулось всередині весни. Коли вже молодь перевдягається в легкі весняні речі, любителі лиж та сноуборду їдуть у саме серце Карпат на Драгобрат. Адже крім спортивного інтересу, тут можна помилуватися ще й красою карпатських гір. Наші журналісти далі про те, як лижники закривають сезон. Щоб потрапити на Драгобрат, потрібно йти або пішки вгору, або на спеціальному авто. Ми обираємо другий варіант. Краса гірських масивів та скель вже з перших метрів вражає всіх, хто сюди приїхав. Водії, які чи не кожну годину вивозять нагору подорожувальників та лижників, розповідають, де можна зупинитися і насолодитися природою Карпатських гір. Друга зупинка – вид на Говерло та гору Близниця. Кожен, хто хоча б раз побував тут, захоче повернутися сюди знову. І ось ми виїхали на верх гори.
Купа снігу на трасі для лижників і працюючі підйомники, щоб вибратись на самий вершечок Драгобрату. А це немало, небагато – 1763 метри. Ті, хто хоча б раз мав змогу піднятись, нас зрозуміють. Наверху просто віднімає мову. Середина весни, гірсько-лижний сезон продовжується. Зараз ми знаходимося на горі Драгобрат, де можемо бачити, що ті всі, хто полюбляє зимові види спорту, зокрема лижі та сноуборд, завершують сезон катання. Драгобрат входить до складу природоохоронної території Свидівецького заповідного масиву, частина Карпатського біосферного заповідника. Через вершину проходить кілька популярних туристичних маршрутів, зокрема, вершинами Свидівця від селища Ясіня до селища Ущорна і Осмолода, Горгани, Свидівець, Рахів. Встояти на вершечку гори не так вже і просто. На момент зйомки сюжету, за даними метеорологічної служби, сила вітру коливалась від 27 до 36 метрів на секунду. Якщо говорити коротко, то спочатку в малообжитому карпатському урочищі Драгобрат ентузіастами-спортсменами був створений туристичний комплекс для любителів зимових видів спорту з несподіваною назвою – теж Драгобрат. Згодом він здобув популярність серед лижників і бордерів завдяки своєму унікальному розташуванню. І навколо активно почали будуватися інші туркомплекси – готелі, міні-готелі та інша інфраструктура. Так і з'явився в Карпатах ще один гірськолижний курорт – Драгобрат. Траси гірськолижного Драгобрату досить різноманітні, але найбільшу насолоду тут отримують екстремали. Місцевість в околицях турбази взагалі привертає фрірайдерів. Тут і стрімкі спуски, і траси через ліс, і по цілині. При цьому траси марковані, позначено край хребта, за яким катання не рекомендується. Тому вже традиційно перед закриттям гірськолижного сезону на Драгобраті за підтримки народного депутата України Василя Петьовки та за ініціативи неодноразового чемпіона України з гірськолижного спорту, майстра спорту та колишнього члена збірної України Павла Цібеленка відбули змагання серед вихованців спортивно-дитячо-юнацької шкіл «Вершина Карпат-2016» з гірськолижного спорту. На сьогоднішній день ми провели змагання з 120 учасниками, котрі всі буквально доїхали до фінішу. Це хороший результат для того, щоб постановщик траси грамотно поставив цю трасу. Умови нам фактично дозволили до такого часу провести ці змагання. Трасу продумали заздалегідь, каже пан Павло. Адже змагання серйозні, тому і умови мали бути відповідні. Ніяких внесків за участь не брали. Змагання безкоштовні, додає організатор. Траса гігант, слалом гігант. Як бачите, учасники також у нас змагання проводяться безкоштовно. Запрошуємо, у нас зараз прибули діти з Славська, Верховини, Богдан, учасники є діточки віком від 2000 до 2006 і молодші роки. Цього року у змаганнях взяли участь 120 спортсменів, найменшому 5 років, а найстаршому 70. Незважаючи на свій вік, пан Олександр на спуску показав справжній майстер-клас та поділився з нами враженнями. Займався усіми видами спорту, але це і найбільше подобається. Ну і займаюся, якщо рахувати, десь 55 років. Змагання дуже гарні, організація хороша. Умови хороші. Так, як треба. На вищому рівні все. Ну, а поки всі спортсмени не завершили катання, ті, хто спустився, змогли зігрітись гарячим чаєм та смаколиками. Учасників поділили на вікові групи – юнаки і дівчата та їхні наставники-інструктори і спортивно-дитячо-юнацьких шкіл. Здавати позиції ніхто не збирався. Взяв участь у змаганнях і член збірної команди України Василь Теличок. Він розповів, для чого потрібно проводити такого роду змагання. Насамперед потрібно для того, щоб розвивати гірськолижний спорт на Україні. І дійсно дуже дякуючи організаторам змагань, що проводять, що є бажання, що лишається того ентузіазму. І таким чином в майбутньому надіємося, що поміняється на краще і буде більше знати про горні лижі, цікавитися, бажаючих буде. Щодо самої гірськолижної траси, учасник змагань каже, траса була нелегкою та відповідала усім стандартам. Враховуючи погодні умови, ну, насамперед, період, коли змагання проводяться, скажімо, змагання провели чудово. Траса була належним чином, відповідала, скажімо так, європейському рівню, жорстко. Саме основне, конкуренція була здорова така,
напряжно. Переможці змагань, крім емоцій і вражень, отримали медалі і кубок вершини Карпат-2016 та цінні подарунки у вигляді спеціального лижного спорядження та аксесуарів від організаторів змагань. Крім змагань, на нас чекав ще один сюрприз – урочисте закриття гірськолижного сезону. На Драгобраті існує традиція. В честь закриття гірськолижного сезону лижники збираються на самому вершечку гори із запаленими факелами і роблять останній і традиційний спуск з гори. Для лижників це як особливий ритуал – подяка природі та горам за можливість покататися і спуск без пригод. Відбувається це наступним чином. Група лижників виїжджає ввечері на вершину гори, шикується в одну лінію. Після цього запалюють факели і салют із самого верху на знак старту. Екстремальний спуск із факелами – це одна із традицій, якої дотримується кожного року. І ось вона, фінішна пряма. Спортсмени поділились із нами враженнями, адже вже не перший рік тут відпочивають. Такі спуски відбуваються для закриття сезону гірськолижного курорту Драгобрат, вершина Карпат. Це є традиційний спуск? Це традиційний спуск, який проводиться кожен рік. Незалежно, що чи є снігу, чи нема, але тут сніга, ви бачите, дуже багато. А ви задоволені спуском? Я думаю, що всі мають бути задоволені. Ми спускаємося кожного дня. Сьогодні це було, щоб як закриття сезону, і щоб усі побачили, що в нас є ще сніг. У нас ще можна кататися до кінця місяця. Тобто цей сьогоднішній спуск з факелами можна рахувати якоюсь такою традицією? Так, це в нас постійно весною на закриттю сезону йде шествіє з факелами. Ось так і закінчився гірськолижний сезон для всіх спортсменів. Варто відзначити, що на Драгобраті не використовують штучний сніг, а тому кататись, як кажуть лижники на натуральному, набагато краще. Сьогодні християни східного обряду відзначають вербну неділю. Рівно за тиждень – Великдень. Традиційно в цей день освячують вербові гілки, які нагадують про в'їзд Спасителя до Єрусалиму. Коли його зустрічав захоплений натовп, який вже менш як за тиждень закликатиме римського намісника розіп'яти Божого Сина. На згадку про події 2000-літньої давнини відслужують урочисті літургії, посвячують гілки. Також вірячи, що в дні залишилися до Великодня, готуються особливо ретельно. Тож миру, добра та здоров'я і гарної підготовки до Великодня на весь наступний тиждень вам бажають. Це була підсумкова програма «7 днів». Слідкуйте за розвитком подій разом з каналом «М-Студіо». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось і нехай все буде добре.